Пам'ятаємо кожного до Дня Героїв Небесної Сотні. Телеканал «Миколаїв» підготував низку сюжетів про тих героїв, які живуть серед нас. Про миколаївців, які були на Майдані і на початках, знають і пам'ятають події лютого 2014 року, які змінили Україну. Ловчиться одне, що хто як не я, і інших варіантів нема. Треба їхати, треба підтримувати, треба виходити. Євгенія Матейчук – громадська активістка не просто на словах, а й на ділі. На Київський Майдан виїжджала неодноразово. Зазначає, що атмосфера змінювалась з кожним етапом революції, а разом з тим і люди. Багато людей, вони повністю дуже сильно змінилися всередини собі, тому що таке коливання емоцій, переживань, страхів, боротьба з цими внутрішніми своїми страхами. Вона змінила дуже багатьох українців. Євгенія часто згадує розмову двох молодих хлопців, яку випадково почула. Коли ці два хлопці на повному серйозі розмовляли і з повним відчуттям внутрішнього розуміння, чого він туди йде, для чого він туди йде, і що, а хто як не він. Одним з тих молодяків був Устим Голоднюк. Якраз у цей період розстрілів одного з цього хлопців, Устима Голоднюка, якраз і вбили. Йому було 19 років. Мені здається, що от за рахунок от таких хлопців і трималася така, знаєте, головна така енергія Майдану. Жертовність Небесної Сотні, зазначає Євгенія, це крайня межа відданості своїм внутрішнім принципам. Ті, хто загинули, вони фактично віддали своє життя, от пішли на крайності. Революція Гідності стала відправною точкою свободної, рішучої та незалежної України, де влада – це народ. Однозначно, люди, я думаю, що тоді і зараз продовжують розуміти, що це наша країна, і тільки від нас самих залежить, в яких умовах ми в цій країні будемо жити. Ми задаємо правила гри. Ніхто за нас, а ми. Валентина Гурова, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.